Доброго мирного дня вам. Головне не забути ліцензію відразу виставити. Рубіни нам дають. Добавили. Ліцензію нам ще одну не добавили. Потрібно, щоб добавили. Квестів давно не було. Добавили. Добавили. Хто сумнівався, не вистачить часу. Якраз часу вистачило на той запас, який ви залишали. Питали, як діставати легендарну, а легендарна дістається завжди тільки серією поєдинків. Якщо не змінили налаштування в грі. Можливо, ще в колесі випаде, пощастить. Мені жодного разу так не щастило. Легендарна не падала ніколи з колеса. Квест. Знову купа різної гедоти. Що нам там? Дають різні солом'яні в 5-й коробці нова. Невідомо, як дадуть, не дадуть поки що. Така медалька негарненька. Змінили налаштування. І невідомо, дадуть, не дадуть. Були якось вже події з легендарною. Там, де дуже-дуже важко давали отримати саму легендарну. Зараз, на перший погляд, схоже, взагалі не дадуть. Змінили завдання. Буде жесть, якщо ми ліцензію змогли зберегти, а до самої приманки не дотягнемося. Це буде прикол. Прикол з приколів.
дали отримати. Але перше це ні про що. А що у нас у великому? А колись в ньому також давали легендарну в кінці. Були колись часи. Бачу, нову легендарну вже додали ще сьогодні зранку, можливо раніше, помітив вранці. Вже в дереві нова легендарна була. Було колись, ми цю легендарну шукали просто від берега. Вона дуже-дуже рідко попадається. Можна сказати, взагалі ніколи не попадається. Не знаю, як зараз. Але тоді ловили. І, мабуть, одному із 100 вона попадала. Кланова з'явилась, або як вчора. Минула година після початку, тільки тоді з'явилася кланова вже. Як мені писали, перезавантажуй. По-перше, невідомо коли саме змінять. Завжди відбувається з їхнього боку перезавантаження. Поки я грав відео, перезавантаження не було. Тому не виправили. І по-друге, невдобно перезавантажувати на телефоні. Нема в грі такої функції перезавантажити. Це потрібно виходити з гри і потім знову заходити в гру. Нагадаю, це на відео якось знімати, не дуже так комільфо. Нагадую гравцям нашого клану, сьогодні 11 КП, тому давайте активно набивайте гачки. Так, кланова з'явилася. Але не активувалася. $3Х нам потрібно і міфічна. В кланову. Поєдинки. Після зміни налаштувань невідомо, дадуть нам легендарну. Казав, не буду робити рідкісну вудку, все-таки зробив. Але зробив 6-ту. З вудкою веселіше, ніж без вудки. Якось без вудки рекорди більше заходили, ніж з вудкою. Якийсь Вінчензо
Італія. Мабуть. Думав скидати трофеї до 2К, не скидати, все-таки не скинув. На 2,2 залишив. Та додаткова подія в нас була 2 рази або 3 рази. У мене вона пройшла як 2 рази. Мої вітання. Я тільки про це балакав, як ми ловили колись. Або твої думки прочитав, або ти мої прочитав і написав про це. Можливо, потрібно пробувати тоді. Також пощастить зловити. Це в нас нова подорож почалась. Потрібно зайти взяти приманку. Відразу прочитав холестерин. Божевільний холестерин. Буде цікаво, якщо легендарна попадеться. Дивіться, як обганяє мене Дорофей. Це Бог чогось там, Дорофей. Дорофей, ти купив квиток? Купив квиток в подорож? Або в тебе на першому, другому, третьому рівні звичайно і такі вже рекорди. Потрібно і мені тоді заходити в подорож. Невже з другим, третім рівнем приманки більше, ніж без? Добре, в мене хоча б серія була вже зроблена. Та ні, не могли в тебе бути з такими з першим рівнем приманки такі рекорди, ніяк не могли бути. Шкода, не подивився на профіль гравця. Донатний, недонатний. Такий цікавий смайлик. Таке відчуття до школи той смайлик, але ж школа вже пройшла. Що у нас там взагалі в завданні? А що це за ліцензія така? Знову 9К потрібно.
Відчуваю, дуже тяжко буде рекорди робити. Дуже тяжко. Точніше, не рекорди, а дістатися до легендарної. Це буде прикол, якщо нам перший раз. А чому це не основна локація? Дуже дивно. Чому не основна локація? І всі завдання майже стоять з новою легендарною. Майже всі завдання. Дивно так мати ліцензію на легендарну, але при цьому не мати самої приманки. Мені колись попадалась легендарна, але це було на початку гри, коли тільки почав грати в гру. Після того і не пробував. Було б дуже цікаво. Це гравець скинув поєдинок за обох. Десь зарахувало за обох 153. Дуже велика різниця. Дуже велика різниця. В 2 рази різниця. До легендарної. Нема відчуття, мені попаде так легендарно. Це в тебе, Сергій, якась фантастика відбулася. Попалася легендарна на основну карту локації. Можливо, комусь ще так випаде, попадеться легендарно. Це буде така
Інтригуюча закономірність. Коли не в одного гравця попадеться легендарна без приманки. Як там наші топчики? Купив приманку. Не схоже ти донатний гравець. Не схоже, як же ти дістав приманку. Також попала тобі. Умовно від берега. Різниця в очках нереальна. Абсолютно нереально дістати таку різницю. Це другий варіант, тільки в колесі накручувати приманку, щоб до неї дістатися. Давно ми чекали цього моменту, коли зроблять неможливо дістати до легендарної. Давно цього чекали. І ось цей момент прийшов. Скоріше за все. Стовідсотково поки що не буду це стверджувати, але набрати ще таку ж саму суму в події нема звідки. Так само, щоб і сама легендарна попала. Це нереальна фантастика. Будемо без легендарної приманки, але з ліцензіями. І на ліцензії нас помали, і на самій приманки нас мають по повній. Переведуть гру або донат, або через колесо. Або 11 КП діставати. Навіть дякую не можу написати. Як мені писали, я про це знаю, дивитися в меню, але це ж наскільки довго.
Поки заходиш в меню, вибирати потрібне СМС. Невідомо, що там в грі відбувається. Невідомо, як там гравець себе веде. Суперник. Не завжди. Звичайно, можеш СМС натиснути, різні обставини бувають. А якщо заходити в повне меню, так то взагалі провалююся в грі. Весь настрій впав. Такі надії були на ліцензію. Нащо потрібна та ліцензія, якщо не можна взяти саму приманку, дістати. Також, як ти мені, Сергій, казав вчора, як я поплюжу власників, а як не поплюжити власників, ну от на даний момент. Абсолютно нам зробили нереально дістати до приманки. Як їх не поплюжити? Абсолютно власники нам перекрили доступ до отримання легендарної приманки. Абсолютно. Я не бачу особисто ніяких варіантів. 4 місце можна закрити. Але що ж дасть 4 місце? 2 подпіль неможливо без легендарної закрити. За обох 3 також нереально закрити. 2 ще можна за дуже великого везіння закрити, а 3 закрити нереально. Як їх не поплюжити? Колесо крутити. Що у нас взагалі там по нагородам? Це ж туди дістатися абсолютно нереально. Давайте спробую. По скільки крутити? Так крутити? Давайте. Одні жетони. Одні жетони і наживка. Приманка. Це відео завершую. Почну інше.